Підприємство «Полтаватеплоенерго» розпочало опалювальний сезон. Чому вирішили запустити котельні? На вулиці давно холодно, а тепла нема. Для лікарень Полтавщини закупили генератори на випадок відключення електроенергії. Чи всі заклади мають обладнання? Генератор італіанський, двигун шестициліндровий дизель. В обласному центрі за рахунок благодійного фонду влаштували безплатні курси з шиття. Хто може долучитися? Ми починаємо з самого простого. Прості стіпки, прості полочку пришити. У Полтаві відкрили центр знань із неінфекційних хвороб. Кого навчатимуть? Ми втрачаємо людей в молодому працездатному віці. 21 жовтня підприємство «Полтаватеплоенерго» почало вмикати котельні, аби опалювати житлові будинки та інші об'єкти. Це стосується 5 міст регіону, зокрема й обласного центру, розповіла Суспільному речниця установи Інна Куліш. Попри те, що температура зовнішнього повітря ще дозволяє не вмикати опалення, підприємство «Полтаватеплоенерго» ухвалило рішення від сьогодні, 21 жовтня, розпочати опалювальний сезон, аби зменшити використання в оселях електричних обігрівачів і тим самим знизити навантаження на мережу. Від ранку 21 жовтня підприємство «Полтаватеплоенерго» розпочало подавати тепло своїм споживачам у місті Полтава, Решетилівці, Карлівці, Котельві і Машівці. За словами речниці, котельні вмикатимуть упродовж 2 днів. Графік оприлюднили на офіційному сайті. Раніше треба було давати, тому що на вулиці давно холодно, а тепла нема. Ми живемо в гуртожитку, то в гуртожитку холодно. Ну і електрообігрівачі теж використовувати не можна, тому холодно. Варто, звісно, було б запустити, тому що ночі не спим. Невозможно ночью спать. Просыпаюсь от холода постоянно. Ну, я живу на Зиньковской 8. Ну, и там панельные дома, ну, 4 дома не топятся. У нас не дуже холодно, однокімнатна у нас квартира. Вот. Ну, зберігаем тепло, як можемо. Ми тут, як ото кажуть, временно проживаємо. Ми з Харкова, вся моя сім'я. Так що в нас там тоже ще не затопили. На території медзакладу у Полтаві встановили новий електрогенератор, який працює на пальному. У разі зникнення електроенергії він забезпечить роботу харчблоку, каже заступник головного лікаря. Бак 400 літрів. При відсутності електроенергії він забезпечить автономну роботу близько 10-12 годин. Виникла надзвичайна ситуація, і без цього дизель-генератора було б дуже складно забезпечити харчування пацієнтів. Це обладнання у заклад передали від Міжнародного фонду, каже Валерій Онищенко. Генератор італіянський, двигун шестициліндровий дизель, багатофункціональний екран, скільки заправка, який рівень палива в баку, ну і вся інша інформація, що потрібно для використання цього апарата. Заводиться таким образом, нажимаємо пуск. Подібне обладнання нині є у всіх медзакладах Полтавщини. Його почали постачати через перебої з електропостачанням після російських обстрілів. Зокрема, 7 генераторів надали міжнародні партнери, каже Ніна Дурдикулиєва. Сформовано запаси пального для генераторів на 5 діб. У липні-серпні поточного року область отримала 7 дизель-генераторів. І забезпечено було головні наші обласні заклади, такі як онкологічний диспансер, обласна клінічна лікарня, госпіталь для ветеранів війни. З обласного бюджету також виділено кошти на 27 генераторів додатково на головні обласні заклади і спеціалізований будинок дитини, станція переливання крові та інші. В наших лікарняних закладах стоять генератори, які можуть забезпечити критичні відділення. Це хірургія, це реанімація, це операційні кімнати. Ми готові забезпечити, але інші, скажімо так, під питанням. Тому ми на виконкомі сьогодні виділяємо ще додатково 5 мільйонів гривень
для того, щоб докупити генератори і практично на 100% закрити потреби наших лікарняних закладів у забезпеченні електроенергією. Не тільки критичних, а і терапії, і прийомне відділення. У деяких лікарнях генератори почали встановлювати раніше. Зокрема, в обласному медзакладі два таких працює з 2016 року. Вони забезпечують безперебійне постачання електроенергії до хірургічного корпусу. В цьому корпусі знаходяться операційний блок, реанімація, киснезабезпечення, нейрохірургічне відділення. Електромережа построєна так, що пів корпусу живе один ввод, пів корпусу живе другий ввод. Тому необхідно було встановлення двох дізелей. Тут вони встановлена на них сигналізація для того, щоб не було якогось чужого постороннього проникнення. Валерія Рибалка та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава. Для комунальних підприємств із бюджету Полтавщини спрямували додаткове фінансування. Загальна сума – 91 мільйон 600 тисяч гривень. Підприємство «Полтава Теплоенерго» отримає 51 мільйон гривень. Ці гроші для проведення робіт та забезпечення опалювального сезону на об'єктах Кременчуцької теплоелектроцентралі, яку пошкодили російські ракети. І ще 30 мільйонів гривень нададуть Полтававодоканалу для придбання дизельних генераторів та іншого обладнання. А підприємство «Лубнитеплоенерго» отримає з обласного бюджету понад 10,5 мільйонів гривень для проведення капітальних ремонтів і реконструкції теплових мереж. Рішення ухвалили 21 жовтня на позачерговій сесії Полтавської обласної ради, розповів Суспільному її голова Олександр Біленький. Працівниця благодійного фонду Анжеліка Киричко оформлює документи для Христини Ігнатенко. Вона з дитиною півроку тому приїхала до Полтави з Харкова. Ми живемо в частному домі, там у нас сім'я прийняла. Зараз починається опалювальний сезон, і я ще планую тут залишитися з ребенком. Христина хоче отримати одноразову допомогу на оплату комунальних послуг в опалювальний період. По 16 200 гривень на родину деяким переселенцям дають від благодійного фонду «Карітас Полтава». Ми приймаємо документи лише в оригіналі. З собою обов'язково мати паспорт громадянина України, а також ідентифікаційний код, довідку внутрішньопереміщеної особи і рахунок з банку. Також додати можемо договір оренди і договір куплі-продажу від власника, так як це документи, які підтверджують фактичне проживання внутрішньопереміщеної особи. На Полтавщині такі заяви від переселенців, які винаймають житло, почали приймати від середини вересня, каже Ірина Кривобік. В даній програмі оформило, взяло участь приблизно 7718 осіб. На сьогодні вже 717 домогосподарств отримали кошти на відшкодування комунальних послуг. За словами Ірини Кривобік, отримати таку допомогу можуть внутрішньо переміщені особи, які, зокрема, мають інвалідність, тяжке захворювання, багатодітні родини, вагітні жінки або матері з дітьми до 3 років, самотні люди, які старші за 60, а також ті, у кого середній дохід на одного члена сім'ї становить менше за 5400 гривень, або ж хто втратив роботу через війну. Приїхали з Оріхова Запорізької області. Зараз город бомблять дуже, наш дім розбито. За комунальні послуги десь виходить, в общем, наші сім'ї ми платимо десь 3 з лишнім тисячі. Ну і житло знімають всі по-разному. Оскільки у нас взагалі нічого не залишилося, то нам можливо все. Все. І вертатись нам нема куди. Як розповіла соцпрацівниця благодійного фонду Ірина Кривобік, реєстрація триватиме до кінця жовтня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава. Жителька Краматорська Юлія Волобуєва прийшла на перше заняття із шиття. У Полтаві курси безплатно організували представники благодійного фонду «Горєнье». Увиділа об'явлення в Фейсбуці. Шити я не вмію, опиту у мене немає. Подала заявку. Думаю, це мій шанс навчитися, отримати якусь нову професію. От, і тут доволі багато швейних підприємств, і я планую встроїтися на роботу. Я люблю робити щось руками, там, в'яжу, в принципі, шити, як
як-то не доводилось. Навчання вразливої категорії населення. В першу чергу це жінки внутрішньо переміщені особи, це жінки, які постраждали від домашнього насильства, жінки малозабезпечені, жінки багатодітні. Проєкт підтримується Канадською фундацією. Постійно відбувається набір груп. Групи в нас на даний момент 10 чоловік. Навчання триває 90 годин. Це десь практично півтори місяці. Далі потім набирається ще одна група. Шиттю навчатимуть жінок щодня по 5 годин. Робитиме це майстриня із 40-річним досвідом Олена Харько. Ми починаємо з самого простого. Прості стіпки, просту полочку пришити, потім переходимо на обладнання на машину, а потім маленькі вироби. Це, наприклад, комір. Виробляти будемо кишені, будемо виробляти обробку застібочок, кокетки, рельєфи. Потрібно навчити деталі, і тоді вони вже будуть гарно знати, як зробити виріб. Наприклад, сукню, там, жакети. Навчання буде у два етапи. Це онлайн-лекції та практика на швейних машинках. Я немного шила. Опыт небольшой есть. Хочу еще научиться тому, что не умею. Хочу устроиться дальше работать. По профессии я вообще не шила, никак не связана. Я теплотехник. Это было очень давно. А работала в маленькой швейной мастерской. Я как помощник помогала кроить. Після навчання жінки здадуть екзамен та отримають сертифікат про завершення курсів. Далі зможуть працевлаштуватися або ж розпочати власну справу, каже Олена Ваганян. Жінка навчається, як правильно відкривати фоб. Користування жінці надається абсолютно безплатно обладнання на рік, для того, щоб вона могла розвинути свою власну справу. Діятиме проєкт на території Полтавської області до 2024 року. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава. В одному з кабінетів обласного центру громадського здоров'я відкрили центр з питань неінфекційних захворювань. Навчатимуть, як цих хвороб уникнути. 21 жовтня влаштували тренінг для медіа. Будемо спілкуватися саме з приводу формування поведінкових таких факторів, які сприятимуть збереженню і зміцненню здоров'я. Тому що фахівці, Катя, говорили сьогодні вже, що, на жаль, рівень смертності від неінфекційних захворювань надзвичайно високий. І ми втрачаємо, і ці хвороби помолодшали, і ми втрачаємо людей в молодому працездатному віці. Наш проєкт займається неінфекційними захворюваннями, тобто це хронічні захворювання, такі як захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, онкологія, діабет. На облаштування приміщення, техніку та меблі витратили 300 тисяч гривень. Фінансування від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». До цього тренінги могли влаштовувати тільки онлайн. До навчання долучатимуть медиків, а ще тих, хто може інформувати про хвороби. Задіяні мають бути всі причетні до цього суспільні структури. Людей, перш за все, треба вчити жити в яких, може, і складних, може, і неприємних умовах, але треба жити там, де ми є. Особливо, коли прозвучала яка тема – військовий стан. Найбільше динамічних змін знали, які проблеми. Це проблеми психічного здоров'я. І вже як наслідок потім – розвиток, ускладнення і поширеність інших хвороб. На Полтавщині такий центр один. Подібні працюють ще у 4 регіонах України. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від мінус 2 до плюс 3 градусів, у день від 8 до 13 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 1 градуса морозу до 1 тепла, а протягом дня від 10 до 12 градусів тепла. У неділю 23 жовтня погода також буде хмарною. Прогнозують дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області від 4 до 9 градусів, а в день 8-13 вище нуля. У Полтаві вночі прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів, у день повітря прогріється від 10 до 12 градусів із позначкою «плюс».